Ялинку потрібно залишати поблизу сміттєвих баків, а не всередині них. Лісове дерево не належить до побутових, а до великогабаритних відходів, розповідає директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. Після того, як ялинки в них побували на новорічних різдвяних святах, виносили і встановлювали, ставили їх біля самих сміттєвих баків, в жодному разі не ставили їх в сміттєвий бак, задля того, щоб в подальшому не були переповнені контейнера твердими побутовими відходами. Перероблені щеби використовуються як паливо в твердопаливних котлах, розповідає Олександр Зімін. На полігоні знаходиться устаткування, яке здійснює їх в подальшому подрібнення, і вже щепа сама безпосередньо в подальшому попадає на влазню номер 1, яка знаходиться по вулиці Івана Франка, а також на притулок тимчасового утримання тварин. Це допомагає зекономити на дровах, додає Олександр Зімін. Ми економимо на самих, скажімо, дровах, які ми спалюємо для того, щоб обігрівати приміщення, от, використовуючи цю щепу. Вона якби по своїй структурі доволі добре горить і, в принципі, дає температуру. Єдине, що її потрібно використовувати, спалювати в переміжку з іншою твердими породами дерев. Глибина ялинки до 16 мм. Дліни, то воно тут ролі не грає, воно затягує сама туди і рубає ножами, і щепу викидає вже в контейнер. У минулі роки ялинка привозила на поліон твердих побутових відходів до середини квітня. Щоправда, з кожним роком новорічний красунь стає все менше, ділиться Едуард Дашевський. Ми за день набиваємо от контейнер цього 10 кубів. Ну, смотри, як ялинки підвозять. Зараз ще не дуже масово йде ялинки, там, ну, ще держуть люди в котах, не так говорити. Це десь після 19 числа, вони вже так, при кінці січня, вони вже більше підуть. Подрібні ялинки може безкоштовно використовувати комунальні підприємства, розповідає Олександр Зімін. Сировини, так би мовити, буде вистачати, ми готові її передавати на безкоштовній основі будь-якому з комунальних підприємств для їхнього подальшого використання. Використовувати перероблені ялинки можна не лише для опалювання, каже голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталя Міронова. Навіть в зоокуточках, в зоопарках можна використовувати біомасу, певні частини цих ялинок. Тобто, насправді, можна дати друге життя такому відходу, по-перше, і, по-друге, не збільшувати кількість тих відходів, які і так накопичуються в дуже великих масштабах. Андрій Гуманий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.